Відеодомофон ATIS AD730M – модель з великим 7-дюймовим екраном і сенсорними кнопками. Відмінною особливістю моделі є автоматична фото-відеофіксація відвідувачів та запис за детекцією руху. До домофону можливо підключити дві панелі виклику, дві аналогові відеокамери та датчики тривоги. Чудово підійде для встановлення в квартирі, заміському будинку або офісі. Розміри корпусу домофону ATIS складають 210 на 145 на 20 мм. AD730M оснащений 7-дюймовим TFT-екраном з роздільною здатністю 800 на 480 пікселів. На передній панелі домофону розташований мікрофон, TFT-екран, індикатори та сенсорні кнопки налаштування. На правій грані слот для картки пам'яті SD до 32 ГБ, механічні кнопки налаштування та джойстик навігації по меню. На зворотній стороні знаходиться динамік та роз'єми для підключення камер, відеопанелей, додаткових моніторів та блоку живлення. Головною перевагою домофону є запис фото або відео, що дозволяє побачити всіх, хто приходив за вашої відсутності. Режим запису фото чи відео обирається в налаштуваннях. Фотографії зберігаються на вбудовану пам'ять розміром 128 МБ. Відео на SD-картку пам'яті до 32 ГБ, яку можна придбати окремо. Подивитись записи можливо на відеодомофоні або на ПК з картки пам'яті. Існує декілька способів зробити фото-відеозапис. Автоматичний запис відбувається, коли відвідувач натискає кнопку виклику на відеопанелі. Під час розмови можливо робити фотографії вручну кнопкою фотографування або записати розмову на відео кнопкою відео. Також є можливість запису відео або фото за детекцією руху з одного каналу, який обирається користувачем в меню. Ще однією фішкою ATIS AD730M є наявність двох тривожних входів, до яких можна підключати охоронні датчики. При спрацюванні датчиків автоматично буде вмикатись фото або відеозапис за тривогою з камер спостереження. У комплекті домофону є все необхідне для монтажу та підключення. ATIS AD730M. Кронштейн для кріплення на стіну. Набір з'єднувальних дротів та монтажні елементи. Інструкція з експлуатації. Відеодомофон працює з панелями виклику стандарту PAL, які слід придбати окремо. Рекомендуємо відеопанель ATIS серії AT380HR, яка поставляється у трьох кольорах – сірий, чорний та червоний. Антивандальна панель оснащена CMOS-матрицею на 1000 TB-ліній, а кут огляду складає 80 градусів. Вбудоване інфрачервоне підсвічування з датчиком освітлення дозволить побачити гостей навіть у повній темряві. Будьте в курсі цікавих новинок у світі систем безпеки. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал Безпека Шоп.